Вітаю всіх, хто вирішив приєднатись до перегляду даного навчального відео. Тема уроку розв'язування задач, підготовка до контрольної роботи. Наша мета узагальнити вивчений навчальний матеріал з теми взаємодія тіл-сила, підготуватись до контрольної роботи. А для цього нам потрібно пригадати. Як називається фізична величина, яка є мірою взаємодії тіла? Дійсно, сила. Сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї, називається сила тяжіння. Її можна розрахувати за формулою F тяжіння дорівнює маса помножити на прискорення вільного падіння. Сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена на протилежну напрямку руху тіла, називається сила тертя ковзання. Її можна розрахувати за формулою F тертя ковзання дорівнює μю мж. Сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на горизонтальну опору або розтягує підвіс, називається флю. Вага тіла. Її можна розрахувати за формулою P дорівнює МЖ. Сила, яка виникає під час деформації тіла і напрямлена протилежно напрямку зміщення частин цього тіла в ході деформації, називається сила пружності. І розрахувати її можна за формулою. F пружності дорівнює К помножити на Х. Явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл, називається дійсно інерція. Властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час, називається інертність. Фізична величина, яка є мірою інертності, називається маса. Позначається буквою М і вимірюється в кілограмах? Фізична величина, яка характеризує речовину і дорівнює відношенню маси суцільного тіла, виготовлено з цієї речовини до об'єму цього тіла, називається густина. І вимірюється в системі С кілограм на метр кубічний. А тепер розв'яжемо задачі. Задача перша. Яка маса яблучного соку? Густиною 1038 кг на метр кубічний міститься в коробці об'ємом 1 літр. Запишемо скорочену умову. Об'єм дорівнює 1 літр. 1 літр – це позасистемна одиниця. Потрібно перевести її в систему С. 1 літр дорівнює 0,01 метра кубічного. Густина дорівнює 1038 кг на метр кубічний. Потрібно знайти масу. Як вам відомо, густина дорівнює відношенню маси до об'єму. З цієї формули знаходимо, що маса дорівнює густина помножити на об'єм. Обчислюємо. Маса дорівнює 1038 кг на метр кубічний помножити на 0,1 м3. Дорівнює 1,38 кг. Відповідь: Маса дорівнює 1,038 кг. Кілограма. Задача друга. 12 квітня 1961 року з космодрому Байконур був здійснений перший політ людини у космос. Маса космонавта Юрія Гагаріна 68 кг. Чому дорівнює вага космонавта, який знаходиться на космодромі, на борту космічного корабля? Запишемо скорочену умову. Маса дорівнює 68 кг. Прискорення вільного падіння 10 н на кг. І потрібно знайти вагу космонавта на космодромі – 1 вагу космонавта на борту космічного корабля – 2 На космодромі p 1 дорівнює МЖ. Обчислюємо p 1 дорівнює 68 кг помножити на 10 н на кілограм. Дорівнює 680 ньютонів. На борту космічного корабля це буде стан невагомості. Вага буде дорівнювати нулю. Відповідь p 1 дорівнює 680 ньютонів, p 2 дорівнює 0. Задача третя. До пружини, один кінець якої закріплено в штативі, підвісили тягарець масою 150 грам. Наскільки видовжилась пружина, якщо її жорсткість становить 30 н на метр. Запишемо скорочену умову. Дано маса дорівнює 150 грам. Переведемо в систему С. Маса дорівнює 0,15 кг. Коефіцієнт жорсткості k дорівнює 30 н на метр. Прискорення вільного падіння ж дорівнює 10 н на кг. І потрібно знайти видовження пружини Х. Під дією ваги цягарця пружина деформується і виникає сила пружності. Як ви знаєте, вага тіла дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння, а сила пружності визначається добутком коефіцієнта жорсткості на видовження. Таким чином, mg дорівнює k помножити на Х. З цього виразу ми знайдемо видовження х. Х дорівнює відношенню добутку маси на прискорення вільного падіння до коефіцієнта жорсткості. Обчислимо. х дорівнює 0,15 кг помножити на 10 н на кг і розділити на 30 н на метр. Дорівнює 0,5 метра. Відповідь. Х дорівнює 0,5 метра. Задача 4. По горизонтальному столу рівномірно тягнуть ящик масою 12 кг. Яку силу в напрямку руху при цьому прикладають? Коефіцієнт терця ковзання між ящиком і столом дорівнює 0,2. Запишемо скорочену умову. Дано коефіцієнт терця ковзання μ дорівнює 0,2. Маса М дорівнює 12 кг. Прискорення вільного падіння G дорівнює 10 н на кг. І потрібно знайти силу F, виконаємо пояснювальний малюнок, на якому покажемо, як напрямлені сили що діють на тіло. Зверніть увагу, що якщо ящик рухається рівномірно, Сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. F дорівнює силі тертя. Сила реакції опори дорівнює силі тяжіння дорівнює мж. Як ви знаєте, сила тертя дорівнює добутку коефіцієнта тертя на силу реакції опори. Отже, можна зробити висновок, що F дорівнює μ помножити на m помножити на g. Обчислюємо. F дорівнює. 0,2 помножити на 12 кг, помножити на 10 ньютонів на кг дорівнює 24 ньютона. Відповідь f дорівнює 24 ньютона. Задача 5. Довжина ребра кубика дорівнює 10 см. На кубик діє сила тяжіння 105 ньютонів. Знайдіть густину матеріалу і визначте, з якої речовини виготовлено кубик. Запишемо скорочену умову. А дорівнює 10 см. Переведемо в систему Сі. А дорівнює 0,1 метра. Сила тяжіння F тяжіння дорівнює 105 н. Прискорення вільного падіння G дорівнює 10 н на кг. Потрібно знайти густину ρ. Як вам відомо, густину можна знайти як відношення маси до об'єму. А об'єм можна знайти як е, а в кубі. Враховуючи те, що сила тяжіння дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння, маса дорівнює відношенню сили тяжіння до прискорення вільного падіння. Обчислимо. Знайдемо об'єм. Об'єм дорівнює 0,1 метра в кубі дорівнює 0,1 метра в кубі. Маса дорівнює 105 Н розділити на 10 Н на кілограм. Дорівнює 10,5 кг. Густина дорівнює 10,5 кг розділити на 0,10 метра кубічного. Дорівнює 10500 кг на метр кубічний. За таблицею густин визначаємо, що даний матеріал це срібло. Відповідь: густина дорівнює 10 500 кг на метр кубічний срібло. А тепер підведемо підсумки. Ми з вами узагальнили вивчений навчальний матеріал з теми взаємодія тіл сила. Підготувались до контрольної роботи, розв'язавши топові задачі. Домашнє завдання. Повторити параграф 14 21, виконати завдання для самоперевірки, які знаходяться в підручнику на сторінці 148 149. Дякую за увагу! Всім всього найкращого!